Дивіться, який гарний квартирний комплекс переді мною. І тут маленька така річка, бачите, невеличка тече. Зараз я знаходжуся в прекрасному місті Сейн Алберт, яке знаходиться дуже-дуже навіть близько біля Едмонтона. І Сейн-Алберт Алберт одне з таких найкращих міст в цілій Канаді серед маленьких міст. Воно не є дуже велике, але тут є повністю центр, тобто даунтаун. Тут є дуже багато різних магазинів. Лікарні, дві лікарні, великі, дуже гарні парки, бачите, самі перед собою. І я сьогодні сюди прийшов, щоб поговорити про цікаву, гарячу тему, тому що на роботі спілкувався з канадійцями, і канадійці мене запитали деякі питання і. Розказали мені про деякі речі, які я вважаю, варто підняти. Я розумію, що багатьом людям, можливо, це не подобається, бо деякі зі мною не будуть згідні, деякі будуть згідні. І це нормально. Для цього і є цей канал, щоб вести різні дискусії. І це не означає, що це іменно зразу моя думка. Це просто дискусія. І ви, глядачі мої, дорога моя аудиторія. Ви, ви е, є ті, хто дійсно. Підтримують цю дискусію в коментарях. Тобто ви всі між собою переписуєтесь, кожен свою думку висловлює, і таким чином ми ведемо цю дискусію разом. Так що давайте підемо трошки далі і почнемо поговорити про сьогоднішню тему. На кінець вже травичка позеленіла, бачите. А тут грають бейсбол. Тут Сан uh, Альберті є команда по бейсболу. Вони тут грають туди, коли дуже-дуже багато людей uh, слідкують і дивляться за грою. Дуже прекрасно взагалі. Ну, сьогодні взагалі прекрасний день, тому що вже весна е, офіційно на дворі. І хочу вам розповісти про цю тему. Я хочу зразу сказати, що не всі українці є такі, і в більшості випадків це е, меншість, меншість. Тобто деякі такі б'є ситуації, але канадійці починають вже, як то кажуть, е, зауважувати всі ці речі. І спілкувався я з деякими канадійцями, які мені е, казали, що вони не розуміють, чому, наприклад, канадії, українці, які приїжджають з Європи, наприклад, з Польщі, з Німеччини, з Чехії, з Іспанії, які вже були, мали облаштоване життя. Тобто вони вже там жили і під час війни знаходилися в цих державах, тобто вони фактично ніяк не постраждали від того, що війна почалася. І їх дивує канадітів, що ці українці приїжджають е, в Канаду і їм канадійці, не тільки канадійці, канадійці то взаліто така, знаєте, мультинаціональна е, е, нація. Тобто, в принципі, як такого канадійця не існує, тому що канадійці переважно всі так само, як і ми, е, чи європейці, чи африканці, чи азіати, тобто всі досить такі змішані, мультинаціональні. Але вони допомогли і допомагають батьом українцям і деяким українцям допомогли отримати хороші роботи е, з стабільними зарплатами зі всім, зі всім, зі всім. І потім ті українці приходять на ті роботи і починають е, показувати своє фе, що їм не подобається, що маленька зарплата, що як я в Польщі чи в Чехії, вони так і говорять, розумієте? Працював чи працювали на таких посадах. А тут я буду працювати на якомусь складі, чи на якомусь прибиранні, чи ще десь де-не-де, і вони починають так показувати, а канадійці здивовані, бо канадійці дивляться на тих українців як біженців, як людей, які втратили свої хати, людей, які втратили все своє майно, і вони думають, ми вам допомагаємо, ми вам хочемо безплатні меблі дати. Все це понадавати повністю, і ви ще далі не задоволені. Також е, безплатні меблі е, видають зараз українцям. І саме що цікаво, що фудбанк організація, яка фактично займається допомогою е, безплатної їжі, тобто вони видають безплатну їжу, люди туди проводять свої там е, якісь концерні банки, е, якісь макарони. Знаєте, все таке сухе в більшості, більшості ситуацій. І ті люди, які мають гроші, вони мають гроші, вони забезпечені люди. Ходять ці фудбанки і користуються цими різними безплатними, е, як то кажуть, е, речима. І за того е, канадці вже почали говорити і зауважили про це, і кажуть, що фудбанк взагалі може скоро закритися, тому що дуже-дуже багато людей використовують фудбанк для того, щоб е, просто прожити і зекономити гроші. Але фудбанк він не зроблений для цього. Фудбанк зроблений для сімей, не тільки українських, але як для всіх, хто не може собі дозволити е, накрити стіл і прогодувати свою сім'ю. І тому фудбанк вже навіть не має стільки їжі, бо постійно-постійно черги. І люди, які вже тут 6 місяців, 7 місяців, 8 місяців, тобто вже мають роботи, вже облаштувалися і далі користуються фудбанком. І цими всіма, як то кажуть, привілеями. І, в дійсності, давайте будемо чесними з вами. Більшості людей, які скористалися цією програмою КОЕД, не постраждали так сильно від війни. Є люди, звичайно, є жінки з дітьми, які мусили покинути свої домівки, залишити своїх чоловіків. І це дуже і дуже шкода, і дуже важко. І таким людям треба дуже-дуже велика допомога, щоб допомагати їм і облаштовувати їх. Але дійсно. Більшості людей не змогли навіть скористатися цим як дійсно біженці, і більшості людей, які вже жили за кордоном, цим скористалися і приїжджають. Тобто це не всі українці, це деякі українці. Але я вважаю, що е, треба бути вдячним за те, що у вас фактично вийшов такий шанс, можна так сказати. На жаль, і за такої ситуації, що сталося з Україною. І тепер ви ціле життя мріли може в Канаду переїхати чи мріли в Америку переїхати точніше Сполучені Штати Америки. І ви скористалися цими всіма можливостями, і ви далі, наприклад, незадоволені, що вам не вистачає, наприклад, допомоги, що ви хочете ще більше допомоги фінансової, що в Канаді так все не так, як ви думали. Це неправильно, тому я вважаю, що ви повинні бути вдячні. Канаді як державі, і, звичайно, Канаді це так само вигідно, але Канада могла запросто закрити ці двері і взагалі не пустити ні жодну людину сюди. Але я е, тому і кажу, що ці всі канадійці, з якими я спілкувався, вони просто починають вже це розуміти, що щось тут не так, що деякі люди дійсно користуються цим. Можна сказати словом, біженство. І вони використовують це під свій смак і таким чином набирають дуже багато різних безплатних речей. І колись, коли інші люди приїжджали, наприклад, українські іммігранти раніше, давно, дійсно, просто по іміграційних програмах, вони сюди приїжджали, для них ніхто не, не роздавав безплатні меблі, їм ніхто не допомагав ні з чим, крім якихось їхніх знайомих, які тут були. І тому. Було колись досить так і складно, не було ніякої інформації. Взагалі на Ютубі нічого не було, Так, щоб дійсно побачити Канаду середини, яка вона є. Але я хочу вам сказати, друзі мої, що будьте обережні і дуже сильно так не використовуйте на високому, на такому рівні ці всі привілеї. Тому що вже люди починають зауважувати. І це створює багато-багато різних проблем. І це дуже. Шкодить на нашій нації в загальному. Тому що ми, пам'ятайте, ви, як Українець чи українка, ви представляєте Україну, де би ви не були. Чи ви живете за кордоном довгий час, чи ви просто мандрівник, чи мандрівниця, чи ви просто новий іммігрант в новій країні. Повинні це розуміти, що є завжди люди, яким більше і більше це потрібно, ніж вам можливо, і якщо вам дійсно. Дуже-дуже сильно потрібен цей футбан на початку просто облаштуватися, звичайно, користуйтеся без проблем. Якщо вам дійсно, дійсно, дійсно дуже треба безплатні меблі, і ви які ви просто не можете собі дозволити, так, беріть ці меблі. Але якщо у вас є грошики в кишенях і ба і ви облаштована людина, і ви просто навіть не постраждали із за цієї війни ніяк, то я би на вашому місті так сильно не користувався цими всіма. Програмами і цим всім, просто будьте вдячні, що вас прийняли сюди в Канаду. Прийшов час закінчити ще одне відео. Надіюсь, відео вийшло цікавим і ми підняли таку тему, можливо, трошки гарячу. Буде цікаво послухати всі коментарі. Я ще раз скажу. Не всі українці такі, і дуже багато я зустрів хороших людей. Дуже багато людей, які дійсно постраждали від війни, яким дійсно треба допомога, і таким людям я завжди готовий допомагати. І в загальному людям треба допомагати. Але є люди, які не хочуть працювати, є люди, які не хочуть а, дійсно ходити на роботу, так як всі, і заробляти собі на свою їжу, а їм краще піти. Безплатно отримати фудбанк, їм краще піти е, похейтити Канаду, сказати, що тут все так погано, тому що мене заставляють працювати. Е, і на таких роботах, яких я б ніколи в житті б не працював чи не працювала. От такі то речі. Думаю, кінець прийшов і думаю, що на хорошій ноті треба закінчити. Бажаю всього найкращого і до наступного відео з вами, друзі мої.